Дипломат різних конкурсів і фестивалів, член Конгресу письменників України, член творчого об'єднання «Соцвіття» Любов Чорна сьогодні відзначила одразу дві важливі події. Так співпало, що нову книгу «А пам'ять залишається» жінка презентувала саме у свій день народження. Любов Костянтинівна добре відома як поетеса, але цього разу вона підготувала прозове видання. І ще зі школи. В 1967 році, коли вчителька української мови дала нам завдання написати домашній твір «Розповідь про рідних», я написала цей твір, одержала п'ятірку і вже тоді замислилася, а якщо б написати за рідних? І оце виношувала через все своє життя. У книзі письменниця розповідає про родинні фрази, представляє сімейний фотоальбом, описує історію власного роду і пишається своїм корінням. І ще я написала про нашого пращура Щуся, який ми теж цим пишаємося, що у нас так був права рука Нестора Івановича Махно. Я описала його з нашої сторони, з тієї, що у нашому роду всі чесні, всі правдиві, всі вродливі, і він теж от такий у нас пращур. З нагоди презентації книги Любові Чорної та дня народження авторки до бібліотеки завітали її рідні, близькі і знайомі. Зала була заповнена вщент. Присутні вже встигли навіть ознайомитись із новим виданням і поділились першим враженням. Те, що пережив наш народ в прошлому столітті, от вона зуміла так систематизувати і написати це от нашого роду. Любов Костянтинівна 30 років працювала на Красноармійському Динасовому заводі, тому кілька сторінок книги присвячує саме цьому підприємству. Тож на захід завітали і колеги жінки. Це чоловік не тільки високої кваліфікації, як спеціаліст Динасового заводу. Це душевний, замечательний чоловік. І вона сложилась як талантлива писатель широкого масштабу. Родичі Любові Костянтинівни талановиті і мають музичні здібності. І присутні в залі особисто впевнились у цьому. На презентації заходу гості ознайомились не просто з книгою, а з цілою історією однієї великої родини та з краєм, де вони мешкали. Володимир Чорний підготував картину «Селище Просяна» батьківщини письменниці. Саме так виглядає і обкладинка книги.